В обласному центрі Закарпаття завершився турнір найсильніших шпажисток України. У всеукраїнських змаганнях виступили 33 кращі майстрині шпаги з Києва, Севастополя, Харкова, Львова, Ужгорода та Миколаєва. Цей вид у фехтуванні вважається наймасовішим і одним із найцікавіших, адже зона ураження суперника розширена до максимуму. Та найбільша інтрига полягала все ж у прицілі турніру на Лондонську олімпіаду, адже ужгородські баталії стали одним із етапів відбору на головні цьогорічні змагання сучасності. Природно вони зібрали найсильніших спортсменок. Досвідчені шпажистки, як виявилось, і задавали тон у боротьбі за нагороди. Найважче мені фехтувати зі своїми дівчатами зі свого Львова, рідного міста, тому що ми один одного знаємо, тренуємось багато років, це для мене найважче. А в принципі, головне тактично підійти до бою, згадати про помилки, суперника, щоб не робити свої помилки. Ще 4 змагання залишились, там буде сумувати рейтинг і в кінці, десь в травні, в місяці вже точно буде відомо, хто учасники Олімпійських ігор. Крім Шемякіної, на п'єдестал пошани піднялися Олена Кривицька з Києва та Ганна Костирко із Севастополя. Добрий результат показала також ужгородська майстриня шпаги Катерина Блохіна. Вона фінішувала 6-ю, а в перший день змагань взагалі фінішувала 3-ю. Насамкінець слід додати, що рік для фехтування на Закарпатті взагалі почався вдало, адже кадетські рапіристки збірниці області Ангеліна Цимболинець, Крістіна Аліна Рапинець посіли перші місця на чемпіонаті України в Києві. До того ж, Аліна Рапинець завоювала золото ще й в особистому заліку.